Вітаю у студії Кирило Кіреєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. В ефірі новини Дніпра на 51-му телеканалі. Сьогодні у випуску. У Кривому Розі близько 30 людей вийшли під стіни міськради на мітинг. Учасники акції вимагали про перерозподіл грошей на лікування хворих дітей. Хворі діти, треба ремонтувати лікарні. Вважаю, що треба переглянути розподіл коштів. Зміни до міської цільової програми бюджету участі ухвалили сьогодні під час 45-ї сесії Дніпровської міськради. Може змінитися рівновага між тим, скільки одна людина взагалі голосувала, тобто хтось взагалі не знаходив проєктів, за які він мав би віддати голос. Дніпровський художник став новим рекордсменом України з малювання спрей-картини за мінімальний час. Ми подали заявку до Книги рекордів України щодо найшвидшого малювання картини, використовуючи аерозольну фарбу. Сьогодні у Кривому Розі близько 30 людей вийшли під стіни міськради на мітинг. Батьки важкохворих дітей зібралися до початку пленарного засідання 47-ї сесії та вимагали, щоб депутати розглянули петицію про перерозподіл грошей, виділених на святкування Дня міста на лікування хворих дітей. Петиція впродовж доби набрала необхідну 1000 голосів, але її так і не включили до порядку денного. Люди увійшли до будівлі міськради, але до сесійної зали охорона їх не пустила. На сесії питання намагалися внести на розгляд депутати від партії «Самопоміч», «Укроп» та деякі позафракційні. Але більшість проголосувала проти. Криворізький міський голова Юрій Вілкул закрив засідання ради, не поставивши петицію на голосування. Подробиці далі у сюжеті. За півгодини до початку сесії Криворізької міськради під будівлею зібралося близько 30 містян. Вийшли на мітинг, бо хочуть, щоб депутати їх почули і перерозподілили 4 мільйони гривень, виділених на святкування Дня міста, на лікування дітей із важкими захворюваннями. Це кощунство проводити такий концерт у той час, коли у місті дуже багато проблем, боліють хворі діти, треба ремонтувати лікарні. Вважаю, що треба переглянути розподіл коштів і допомогти дітям. Прийшлось дитину в срочному порядку вивезти в Турцію на лікування. Нам довелося дитину терміново вивезти до Турції на лікування. Наші бідні люди зібрали мільйон гривень. Пенсіонери, школярі, друзі, незнайомі люди. Нам потрібно зібрати 4,5 мільйони. Я прошу, допоможіть врятувати життя моєї дитини. До мітингувальників від міської влади ніхто не вийшов. Люди увійшли до будівлі міськради, але до сесійної зали охорона їх не пропустила. Сесія розпочалася з нагородження дітей. Традиційно з нагоди Дня міста ми вітаємо маленьких криворізців, які народились 6 років тому. День народження нашого міста. Позафракційні депутати та обранці від фракцій «Сила людей», «Самопоміч», «Укроп» вимагали внести петицію на розгляд порядку денного. Чому немає петиції? Це вірусі. Петиції набрали, петиції по поводу онкології. Ніщо є петиції, які ви не розглядаєте. В чому діло, поясніть. Вони будуть розглядатися 20-50. У вас є закон. 20-50. Ви проводите, пользуйтесь законом. Згідно закону, на розгляд петиції, дається 10 днів. Є проблеми, які ти кажуть, що готові. До 29 травня. Якщо петиція не з'явиться сьогодні в порядку денному, вона має з'явитися. Виносити засідання на завтра, наприклад. Якщо цього не буде, то ми категорично не будемо голосувати не за порядок денний, не за питання, які ви там побрежні хочете протащити. Іноді ми за позачергові сесії збираємо, щоб петиції розглянути якісь там не дуже такі важливі. А зараз до Дня міста це спеціально зроблено, щоб до Дня міста не приймати такі рішення. Цинізм перенесення цього питання, розгляду його після святкування Дня міста, тоді як батьки, громада, частина громади, причому значна частина громади, вимагає того, аби все ж таки День міста святкувався за рахунок міських ресурсів творчих колективів.
співаків, виконавців і так далі. А не витрачалися 2,3 мільйони тільки на оплату послуг артистів української естради. І ще 1 300 000 на технічне забезпечення. Пріоритетом має бути все ж таки розвиток медичної сфери в місті, допомога хворим дітям, онкохворим людям загалом. Питання щодо петиції не отримало достатньої підтримки в сесійній залі. Депутати також не проголосували у цілому за 86 питань порядку денного. Юрій Вілкул заявив, що закриває засідання міськради. Про це він оголосив із президії. У роботі сесія перерва, до якої дати поки що не повідомили. Марина Яйцова, Микола Домашов. Новини 51-го. Новий дозвільний вік для учасників, недопуск деяких проєктів, новий ліміт на голосування та переведення до іншого департаменту. Такі зміни до міської цільової програми «Бюджет участі» ухвалили під час сьогоднішньої 45-ї сесії Дніпровської міськради. Докладніше про нововведення у сюжеті нашої кореспондентки Яни Стойкової. Бюджет участі – міська цільова програма, яка передбачає реалізацію проєктів, запропонованих містянами, за кошти бюджету міста. Свої ініціативи зможуть подавати автори віком від 16 років, тоді як раніше дозволялося з 18. До участі не допускатимуть проєкти, які спрямовані на комерційну та політичну діяльність, а також ті, що передбачають зміну символіки міста. Також зняли ліміт одного голосу за один малий проєкт та одну велику ініціативу у двох категоріях. Обрати можна буде 6 будь-яких проєктів. Дмитро Котолєв брав участь у першій хвилі бюджету участі з проєктом антипаркувальних стовпчиків у категорії малих проєктів вартістю до 200 тисяч гривень. Тоді було встановлено більше 200 стовпчиків по місту. Під час другої хвилі Дмитро брав участь у програмі вже у якості члена комісії. Нововведення, що стосується зміни віку учасників, на його думку, корисне. Є багато там, підлітків, так, які мають якісь проєкти, там скейт-парк, можливо, щось їм потрібно. Вони можуть згрупуватися, проголосувати щось, тобто для їх віку. Можливо, в них дещо інший погляд на те, що треба місту. Раніше було 2 голоси від людини за малий проєкт, 2 за великий. Зараз я бачу, що просто вказано 6 голосів за будь-які проєкти. Подивимось. Може змінитися рівновага між тим, скільки одна людина взагалі голосувала. Тобто раніше були люди, які, я опитував своїх знайомих, хтось взагалі не знаходив проєктів, за які він мав би віддати голос. Програма «Бюджет участі» тепер підпорядковується Департаменту інноваційного розвитку. На мою думку, це може бути складно для нового департаменту реалізовувати. Це новий досвід, як от перший раз були проекти, тобто для департаменту першого це було досить складно передивитися, що як робити, там, скеровувати інші департаменти. Також оголошено конкурс на нового голову комісії бюджету участі. Комісію повинен очолити не депутат, який буде розмахувати партійним прапором та приписувати собі заслуги усієї міської влади, а хтось, кого просто оберуть люди. Це може бути активіст, громадський діяч або просто небайдужий громадянин. Активіст, общественник или просто неравнодушний гражданин. Нині триває голосування третьої хвилі бюджету участі та проходить підготовка до нової хвилі прийому проєктів. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. Жодного слова не змінили депутати в законі про вибори. Заради нього вони зібралися сьогодні на позачергове засідання. Приблизно 2 години суперечились, як саме українці мають обирати Верховну Раду. Своє бачення запропонував і президент. На чому зупинилися парламентарі, розкаже Олексій Гомон. 92 за. Рішення не прийнято. Народні депутати не стали розглядати президентського законопроекту, який мав змінити виборчий кодекс до парламентських виборів. У своїй промові під час інавгурації Володимир Зеленський говорив про потребу проводити вибори за відкритими списками. Тобто, щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. Впровадження такої системи підтримує громадянська мережа «Опора», яка з 2007-го досліджує виборчий процес. Мова йде про можливість виборця обирати не лише політичну партію, яким він симпатизує, але й голосувати
голосувати за одного з кандидатів, які висунуті партією в регіональному виборчому окрузі. Таким чином, ця виборча система має підштовхнути як партії демократично обирати найкращих своїх представників для виборів, а також це дозволить виборцям не перебувати під значним впливом підкупу, адміністративного тиску. У 2017-му народні депутати підтримали в першому читанні проект Леоніда Ємця, який передбачав відкриті списки, однак закону у цілому не ухвалили. Сьогодні ж за відкриті списки висловлювалися і ті, хто у першому читанні не голосував за них. Виборча система так звана закрита, коли партійні боси фактично будуть формувати список, і ми знову тут побачимо охоронців, водіїв, секретарів. Не тільки може вирішувати один голова партії, а саме вирішує це народ. Тому воля народу сьогодні за відкриті списки. Однак, попри заяви під час інавгурації, Володимир Зеленський подав законопроект, що передбачає скасування мажоритарної системи, тобто можливості позапартійним кандидатам бути народними депутатами і повний перехід на вибори за закритими списками. Виборець голосує за партію, а її лідери вже визначають, хто саме буде представляти партію у Верховній Раді. Чому Зеленський змінив свою думку, пояснив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. Перехід на відкриті списки вимагає більше часу на підготування відповідного законопроекту. Якщо президентського законопроекту до парламентських виборів не ухвалять, вибори відбудуться за старою системою. Сьогоднішнє голосування у Раді Стефанчук прокоментував так. Між нами і Верховною Радою, це свідчить про політичну кризу, яка існує в Україні, і рівні вони довіри до тих органів. Жодного голосу проти розгляду президентського законопроекту, який передбачає перехід на закриті списки, не було від фракції «Батьківщини», «Самопомочі» та «Опозиційного блоку». Основа політичної системи в Україні, і якщо вона залишиться корумпованою, мажоритарною, нікчемною, то наслідки ми будемо мати ті ж самі. Також президентський законопроект передбачав зниження прохідного бар'єру для партії з 5% до 3%. Ольга Чайкіна, Олексій Гоман, Сергій Гільді. Новини 51-го. Учора до Дніпровської клінічної лікарні імені Мечникова доправили пораненого бійця зі сходу України. Про це повідомив головний лікар закладу Сергій Риженко. Наразі стан бійця важкий. Лікарі роблять все можливе для полегшення його стану. В нього дуже складне кольове поранення. Одразу після надходження йому зробили усі дослідження на комп'ютерному томографі. Побачили в голові кулю. Вкрай важке поранення. По медіальним структурам мозку пройшла куля, залишила величезний вогневий слід. Він поки що знаходиться на апараті штучної вентиляції легенів. Стан вкрай важкий, і ми сподіваємось, що ми зможемо зробити все можливе, щоб він обов'язково вижив. Щоб він обов'язково вижив. У Кривому Розі в парку відпочинку імені Богдана Хмельницького художники завершують створення трьох муралів. Над зображеннями працює четверо молодих людей. Над кожним ескізом і муралом хлопці працюють разом. Свою роботу вважають творчим подарунком місту, тому працюють безкоштовно. Біля розмальованих бетонних плит, на яких зображені малюнки, фотографуються містяни. Перший мурал відображає єдність серед українців, єдину державу. Другий відтворює криворізький індустріальний пейзаж. А на останньому будуть зображені домівки у своєрідному стилі. Про це розповів Євген Малонох, один з чотирьох учасників творчої лабораторії з розпису муралів. На третій плиті запланований ескіз домики. На третій плиті запланований ескіз будиночки в декоративному стилі. В тій композиції буде багато різних кольорів. Ми, як художники, хочемо зробити наше місто яскравішим, перетворити його з культурного боку. До вихідних, думаю, закінчимо. Плануємо до вихідних закінчити вже. Дніпровський художник став новим рекордсменом України з малювання спрей-картини за мінімальний час. Микола Хоменко каже, що готувався щодня, поступово вдосконалюючи техніку володіння балончиком. Конкурс відбувся ще у 2018 році, проте нагороду митець отримав днями. Детальніше про рекордсмена дивіться далі у сюжеті. Микола Хоменко займається спрей-артом 6 років. Цю техніку йому запропонували друзі. До цього малював олією. Художник каже, що перші спроби були невдалими, але з часом навчився і почав малювати у громадських місцях. Ще на початку я був перший, хто вийшов спочатку на набережну. Це було дуже страшно для мене, але це був досить цікавий опит. І
я почав малювати картини. Це просто малювання балончиками на холсті. Не на стінах, а на холсті. Це такий вид мистецтва. Основна тематика робіт Миколи Хоменка – космос з елементами сюрреалізму. Картини пише як за власною ініціативою, так і на замовлення. Задумка досить проста. Намалюю тут планетку і ще одну, щоб ви зрозуміли, як це, собственно, відбувається. Свої роботи спрей-художник презентує на виставках та конкурсах. У 2018 році Микола встановив новий рекорд України з малювання картини за мінімальний час, але нагороду отримав днями. Ми подали заявку до Книги рекордів України щодо найшвидшого малювання картини, використовуючи аерозольну фарбу. І встановили рекорд, намалювавши картину за 21 секунду. Довго готувався, вимірював кожен рух. Кожен день я спробував пришвидшити себе. Спочатку це було 40 чи навіть 50 секунд, і потім вже швидше, і дійшов до 21 секунди. Микола Хоменко говорить, що не збирається на цьому зупинятися. Художник планує і надалі брати участь у конкурсах, а у жовтні зробити виставку у Дніпрі та інших містах України. Крістіна Погрібна, Віктор Якушин. Новини 51-го. Камерний хор «Крещендо» Криворізького педагогічного університету готується до складання державного іспиту з хорової майстерності. Нещодавно колектив повернувся з перемогою на міжнародному фестивалі «Хайнувські дні церковної музики», що проходив у Польщі. Хор, створений у 1967 році, за час своєї творчої діяльності став відомим за межами України. Наші кореспонденти поспілкувалися з учасниками колективу. Детальніше у сюжеті. Вікторія Сергієва – старша викладачка кафедри методики музичного виховання, співу та хорового диригування Криворізького державного педагогічного університету. Очолює «Крещендо» з 2002 року. З того часу колектив щороку здобуває чимало нагород у конкурсах і фестивалях. У репертуарі хору сучасна хорова музика і твори класичні, що охоплюють музику доби бароко та ренесансу. Вагому частку займають і твори українських авторів, говорить Вікторія Сергієва. За її словами, за кожним визнанням виступів «Крещендо» на міжнародних фестивалях та конкурсах стоїть головна мета колективу – популяризувати українську культуру, українську хорову майстерність. Це і здобуток, і крок вище, це праця колективу. Це була спільна мета, і ми її досягли. Не завжди було легко, ми досить часто зустрічалися на вечірніх репетиціях, але студенти розуміли, що для того, щоб чогось досягти, треба працювати більш, ніж це положено за навчальним планом. Крещендо – це музичний термін, який позначає, що співати або грати музичний твір потрібно все голосніше. Артисти хору та їх наставники щодня працюють над гармонійним поєднанням музики та виконавської майстерності. Склад колективу майже щороку оновлюється, тому усі виконавці мають навчатися тісній творчій співпраці. Коли я перший раз прийшов до цього колективу, спочатку я злякався, тому що мене оточували професіонали, справжні професіонали, і це втілювало в мене бажання якось розвиватися в цьому плані. Тобто колектив завжди був дружній. Якщо ти приходив, то тебе обов'язково навчали. У нас є одна дівчинка, Тая Старшинова, вона вміє свистіти. Свистіти так, як в жодному хорі ніхто не свистів. І це захоплює дуже. У нас є дуже яскраві тенори. Тенорять так, як більш ніде не співають. І баси теж у нас дуже гарні. Тобто є такі люди, які в Україні ще треба пошукати. Незабаром студенти складатимуть державні іспити. Деякі учасники хору, можливо, розпочнуть власну творчу діяльність. Проте найголовнішим, вважає Вікторія Сергієва, кожен артист хору у своєму житті залишиться досвідченим носієм української народної культури. Українська хорова музика. Вона, може, не завжди відома і її не всі добре знають, але вона гідна того, щоб її співали у всьому світі. Це саме головне. Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини 51-го.
Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимося у наступних випусках. Гарного вам вечора!